бачите, скільки вже лодочок там стоїть, виїхали на рейд. Сонечко скоро зійде. Небо таке гарне. Да, такий чудовий ранок. Да, лодок багато сьогодні вийшло. Дивіться, скільки. Щось вони там мають. У них якісь сьогодні соревнування. А ці не змагаються, вони просто беса ловлять там. Ці вже залишилися трошечки і всі підуть сюди на середину. Основний остався, який керує їм. Дуже слабенько, що все нахтьохне. Пішон, рибка сьогодні, єдинственна моя рибка, рибулька. Так. Рибулька попала мені сьогодні. Ой, хорошо. Просидів цілий день, але не зря. Ну, от як заходить сонечко гарно у нас. Дуже гарно сьогодні.